Відкриття першого в Україні вогневого навчального комплексу для пожежників. За допомогою спеціального устаткування вогнеборці зможуть здобути безцінний досвід у гасінні займання в закритому приміщенні. Навчання відбуватимуться під контролем іноземних колег. Цей тренувальний комплекс подарували Львівському державному університету безпеки життєдіяльності колеги з Польщі. Наразі його аналогів в Україні немає. До Львова нині приїхали і закордонні колеги, щоб показати, як працювати з таким контейнером та поділитися досвідом гасіння пожежі у замкнутому просторі. Цей тренажер допомагає відпрацювати навички з гасіння пожежі у замкнутому приміщенні до автоматизму. Він імітує квартиру у багатоповерховому будинку. Ми запалюємо всередині контейнеру вогонь і вчимося правильно реагувати при дуже високій температурі, задимленні та у вузькому просторі. Температура всередині може сягати близько 400 градусів, а це має неабиякий психологічний вплив на вогнеборців. Тому, щоб не втратити холоднокровність під час реального займання, пожежники сидять всередині цього вогневого модуля приблизно годину. За цей час вони виконують ще й завдання, які їм дає інструктор. Є живе горіння, сильне задимлення і, зокрема, під час цього процесу можна вивчити динаміку розвитку пожежі в подібних приміщеннях, що є на сьогоднішній день досить доцільно, оскільки теорія – це одна справа, а практично відпрацювати, побачити – це є зовсім інше. Зокрема, у цьому навчально-тренувальному комплексі на базі університету є тепер три тренажера для відпрацювання майже усіх можливих сценаріїв розвитку пожежі. Це димовий, вогневий та газовий тренажери. Для наших курсантів та студентів, викладачів, які викладають на кафедрі тактики, це колосальний досвід, тому що вони не мають такої можливості, не мали такої можливості раніше відпрацювати навики вживу. Умови наближені максимально до реальних. Тренування з польськими інструкторами відбуватиметься впродовж декількох днів. А коли цей тренажер освоїть у першу чергу викладачі університету, то потім до навчань допустять і студентів.